Наразі існує три способи легального перебування українців на території держав ЄС – у статусі туриста, шляхом отримання тимчасового захисту та шляхом отримання статусу біженця. Тим, хто залишає територію України, варто знати, що тимчасовий захист та статус біженця є різними правовими категоріями, які мають різні юридичні наслідки. Статус біженця і тимчасовий захист має істотні відмінності. Загалом, якщо особа є ризик життя, загроза життя і здоров'я такої особи, або території є війна, фактично, то особи, які шукають притулку або повинні втікати з своєї країни, зазвичай отримують статус біженця. Він собою являє фактично втрату громадянства тієї країни, з якої тікають. Чому? Чому фактично? Оскільки при поданні такої заяви, наприклад, на кордоні, в особи вилучається паспорт. І така особа не має можливості ні подорожувати, ні повернутися до своєї країни народження. Не має можливості на роботу влаштуватися. При зверненні за отриманням статусу біженця особа вимушена буде здати свій паспорт, допоки не буде прийнято рішення про отримання цього статусу. При тимчасовому захисті паспорт не вилучається. Працевлаштування для осіб, які попросили тимчасового захисту, можливе з моменту звернення з відповідним запитом. Тоді як для осіб, які звернулися за отриманням статусу біженця, опція працевлаштування є недоступною протягом 6 місяців з моменту подання заяви. Головна різниця в тому, що статус біженця – це індивідуальне, гарантоване міжнародними конвенціями право. Тоді як право на тимчасовий захист є колективним, не передбачає звернення з індивідуальними заявами та проходження адміністративної процедури її розгляду. Поняття тимчасового захисту з'явилося в країнах ЄС нещодавно. Цей статус фактично прирівнює громадян, які цей статус отримали, до громадян країн ЄС. Вони мають, такі особи мають повне право на роботу, отримують соціальне забезпечення, отримують медичне страхування. Дітки на рівні з дітками громадянами ЄС ходять до садочків, до шкіл і так далі. То мають повні права, як і громадяни тієї країни. Практично повні. За виключенням самозвичайного голосування і так далі. Але статус має тимчасовий характер. Тобто він на сьогодні, на цей момент прийнятий на 1 рік. Далі статус може бути продовжений. У разі, якщо статус тимчасового захисту не продовжують чи достроково припиняють, особа повинна повернутися додому, до рідної країни. Протягом терміну набуття статусу вони вільно пересуваються, вільно вибирають своє місце проживання, мають соціальне забезпечення, тобто мають лікування, школи, садочки. Все це повне право у них є на рівні з тими громадянами, які проживають на території країн ЄС. Чого не скажеш про біженців? Особа, яка заявляє про біженство, повинна довести такій країні те, що вона не може повернутися до своєї країни перебування до цього. Є реальний є ризик загрози життя і здоров'я. І не завжди, дуже часто такий статус, навіть якщо особа прохала про нього, могла не отримати. Зараз трошки, звичайно, інша ситуація. В країні в нас є фактично війна. Розруйнованих є безліч районів. Тобто інше трошки відношення до українців на цей момент. Тому отримати статус легше. Тимчасовий захист можна отримати у будь-якій державі ЄС, крім Данії, тоді як статус біженця тільки в тій державі, кордон якої особа перетнула вперше. Тобто на сьогодні це сусідня з Україною держава. Якщо є можливість обирати, то, звичайно, краще отримати притулок. Тимчасовий цей статус. В іншому випадку особа не зможе додому повернутися, буде позбавлена своїх документів, не подорожуватиме, не працюватиме до того моменту, поки не буде вирішено її питання. Це в першому і в іншому статусі країни забезпечують і житлом мінімальним, навіть якщо це не статус біженця, все одно є безліч громадських організацій, благодійних фондів, в тому числі на рівні держави це забезпечує. Тобто кожен, хто перебуває не в своїй країні, повинен був втікати з своєї країни, отримує від держави ті чи інші якісь соціальні гарантії, мінімальні. Але
можливості, коли ви працюєте і коли отримуєте заробітну плату, ви можете самостійно вирішити, де ви будете проживати, які ви будете мати умови і так далі. Тимчасовий захист розроблено, щоб забезпечити негайний захист переміщених осіб, у тому числі тих, які втекли від зон збройного конфлікту. Статус біженця – це індивідуальне право, яке надається після спеціального адміністративного та юридичного процесу, який визначає, чи є у вас обґрунтована небезпека бути переслідуваним через расу, релігію, національність, належність до певної соціальної групи чи політичні переконання. Є випадки, коли людина обмежена в можливості обрати, це ситуації, коли немає документів. Якщо, наприклад, документи всі були знищені, то єдиний спосіб потрапити до країни ЄС – це є просити статус біженця. Навіть в тій ситуації просять надати хоча б якийсь документ, який підтверджує особу, чи свідоцтво про народження, чи хоча б водійські якісь посвідчення, будь-який інший документ, який би вказав, що це саме та особа, яка заявляє. Але навіть без будь-яких документів такий статус можна отримувати, можна просити. Нормативно визначено кілька умов, за яких особа втрачає статус біженця. Повернення до своєї країни. Тоді автоматично статус біженця втрачається. Крім того, держава, яка статус надає, повинна точно знати, де перебуває ця особа. Наприклад, якщо вона проживає в лагері і хоче, а таке можливо, на цей момент це дали таку можливість проживати там когось зі своїх знайомих або ще в когось, то керівництво лагеря повинно бути повідомлено про те, що така особа змінює місце проживання. Тобто держава має точно знати, де особа проживає, де вона знаходиться. Якщо такого відомості не буде, або ці відомості будуть втрачені, або ще, ця особа може втратити, відповідно, і в будь-якому разі десь може бути наступний раз депортована з тієї чи іншої країни. Наслідком істотних порушень, вчинених на території чужої країни, може стати подальша відмова у візі, заборона в'їзду протягом певного періоду часу. Фактично, особа, яка втратила статус біженця і перебуває в тій країні, фактично перебуває там незаконно. Особа, яка незаконно перебуває на території тієї чи іншої країни, автоматично повинна таку територію покинути. Без документів, фактично, неможливо перетнути державний кордон будь-якої країни. В такому випадку працює міграційна служба в кожній країні і відповідно приймається рішення про депортацію. Рішення про депортацію є з різними наслідками. Навіть з неможливістю наступного там значного періоду часу до такої країни знов навідатись. У кожній країні ЄС діє національне законодавство щодо можливості отримання міжнародного захисту шляхом подання запиту на отримання притулку і набуття статусу біженця.